Доброго дня, шановні українці, шановні жителі моєї рідної Сокирянщини. Сьогодні я знімаю сумний сюжет. Сюжет сумний, але він дає якусь надію. Знаєте, поєднується і сум, і надія водночас. Ми зараз знаходимося в селі Ожево на обійській хазяйської господарєвитої сім'ї, відомої сім'ї в Ожево. Трудолюбивої сім'ї Мартиненків. Тут пані Марія живе і жив Михайло Антонович Мартиненко. Я цю людину знав особисто 4 роки назад, коли я знімав перший масштабний фільм про мінеральні води Сокирянщини. Тоді починався мій історичний ютуб-канал Єгор Кравцов. Він допомагав нам знімати фінальний сюжет фільму про мінеральні води Сокирянщини. В Ожеві на фермі, де була свердловина знаменитої Ожевської мінеральної води. Запрошував до себе в гості Михайло Антонович. Був він дуже привітною, доброю, щирою в душі людиною. Кажу «був», тому що через 4 роки я приїхав до нього в гості, а Михайла Антоновича, на превеликий жаль, немає. Він помер. Ви знаєте, я думаю зараз про це життя, що от багато не розуміє, чому я знімаю. От що мене, ну скажу отак, бісить. Ну от я вибачаюсь, ну от бісить. Коли я 4 роки працюю на людей Сокирянщини, викладаю все. Ніхто не розуміє, ну не мій труд, не мою заслугу, а те, що я не встигну зняти. Мене одне хвилює, мене душа болить, серце болить. І багато хто не розуміє, що я не встигну зняти все про рідну Сокирянщину. Не встигну зняти про історію, не встигну зняти про людей. Я фізично не встигну. Отак зараз, як приїхав до Михайла Антоновича, людини, яку любило все село Ожево. Він добре, сама добряща людина була. Його нема, я не встиг. Ну, отак я сказав, в серцях, зрозумійте, ті, хто критикує, нападає на мої фільми, сюжети. Саме страшне не встигнути зняти, все. Завтра не буде, ні історичного пам'ятника, ні людини, не буде і все. Перейдемо до надії. Що лишилось після Михайла Антоновича Мартиненко? Лишилася пам'ять. В серцях людей. Люди його будуть пам'ятати. Це я певен. А ще лишилася його знаменита криничка. Він запрошував тоді, але ми вже на превеликий жаль поспішали. Він запрошував, зайдіть до мене попити водички. Славнозвісна криничка сім'ї Мартиненків. Її знають в всьому селі Ожево. А в цій криниці мінеральна вода Нафтуся. Так. Справжня мінеральна вода Нафтуся, аналогічна тій мінеральній воді Нафтусі, яка є зверху на свердловині на Ожевській фермі. Але та свердловина під замком, а люди, які знають в селі Ожево, і не тільки в селі Ожево, про цю криницю, справжньою мінеральною водою Нафтусю, уявіть, сокирянці їдуть лікуватися, п'ють в Карпатах Нафтусю. Ось вона на обійській селі Мартиненків, вода Нафтуся, яку колись назвали Ожевською мінеральною, хотіли випускати, навіть етикетку вже приготували. І от люди, знаючи Михайла Антоновича, приїжджали і брали бочками у нього оцю чудо Ожевську мінеральну воду Нафтусю. Прямо 200-літровими бочками приїжджали, він їм щедро наливав. Нікому не жалів, завжди находив привітне слово. Ви знаєте, я сказав, що в цьому сюжеті поєднуються сум і надія. Сум за Михайлом Антоновичем, щирою, привітною, трудолюбивою, простою сільською людиною. І надія, що цей колодець залишиться як пам'ять про нього, про сім'ю Мартиненків. Не одна людина зайде сюди, попробує цієї чудодійної води, яка врятує йому здоров'я. І якось так. Важко мені закінчувати сюжет, але я скажу одне. Ми знімаємо сюжет про сім'ю Мартиненків, про
воду Нафтуся, яка вожеві може лікувати печінку, почки, підшлункову залозу. Я хочу запитати, чому у нас немає мінеральної води, чому у нас на Сокирянщині є всі мінеральні води Європи, а немає санаторію до сих пір. Чому? Я запитаю нашу сокирянську владу, чому? Чому люди приходили до сім'ї Мартиненків, брали тут водичку, яку хазяїн щедро їм давав, скільки душі завгодно, і лікувалися? Я попрошу сокирянську владу, попрошу депутатів міської ради, депутатів наших від обласної ради сокирянських, попрошу депутата нашого, якого ми вибирали в Верховну Раду України, пана Божика, попрошу нашого голову сільського, вибачайте, міського Василя Васильовича Козака, попрошу обласну раду нашу та нашого земляка, який очолює обласну раду пана Бойка, взяти і зробити в пам'ять Михайла Антоновича Мартиненко, зробити свердловину, яка вже є, відкрити свердловину, зробити хоча б невеличкий санаторій і лікувати людей славнозвісною ожевською мінеральною водою Нафтусь. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.